Всім привіт, покажу зараз вам чехол. Це до тери. Підходить до будь-якого кольору тери. Чорні, жовті, зелені, розові і так далі. Так. Такий. До речі, вони різні, є дешевші. Зараз роблю вже дешевші, це ще більш дорожчий. Тут зараз покажу різницю. В дешевому всередині немає ось такого велюра. У мене різні ці чохли є і були. От всередині такий типу велюра, якийсь матеріал прошитий. І ось ця кліпса прошита, все таке шкіряне. От. І дуже потужна. От. Всередині метал. От. Так виглядає. Емблема випалена. Покажу з усіх сторін і разом з дозиметром, як буде це виглядати, покажу. Отвір для динаміку. От. Ну, давайте. От у нас вже. Тереги. От. От. От його. Ось так виглядає. Зручно все. Поміщається. Два замочки. Якщо один поламається, розійдеться, є інший. Ось. Такі. От. І легко так само відкривається. Ці блимання видно, дисплей видно, підсвітка. Червона видно через цей звук тут. Все. Ну, все показав. Кому потрібен чехол, чехли, звертайтесь. Або дозиметри. Всім до нових зустрічей. В описі є посилання.